Майстер-класи, заняття з психологом, екскурсії до музеїв та зоопарку. Така програма п'ятиденної зміни у благодійному дитячому таборі літнього відпочинку «Щасливі канікули», що почав діяти 19 червня на базі Миколаївського волонтерського центру ДОВ. Організаторка табору Світлана Овчар розповіла кореспондентам Суспільного, що всі учасники – діти з сімей внутрішньопереміщених осіб. Вже сформовано три зміни, по 25 дітей у кожній. Але планують продовжити роботу табору, тому що, каже Світлана Овчар, охочих було набагато більше. Сюди привела двоє синів – Ваня 10 років і Вовчик майже 7 років. Щоб діти відпочили, щоб діти трошки психологічно розвантажилися, ну і поспілкувалися з однолітками. Всі, вибігайте, вибігайте. Тут дуже весело. Розкажи, що вам сподобало чуже? Шарики, кайки. З дітьми робота завжди цікава, завжди складна, тому що діти вони не відчувають світ по-іншому. Вони по-іншому сприймають те, що зараз стається. Їм дуже тяжко справлятися. На базі нашого волонтерського центру ми проводили майстер-класи для дітлахів. Вони переросли в нас в велике дитяче свято і стало зрозуміло, що у місті дуже багато дітей, які к нам переїхали. Вони вимушені проживати у нас. Вони не знають ні наше місце, не мають здесь друзів, не знають, куди можна піти. Ми звернулися до наших музеїв, до нашого зоопарку, до організації психологів. Всі пішли нам на зустріч, допомогли в цьому, тому ми маємо можливість приймати дітлахів повністю безкоштовно. Сьогодні ми проводимо заняття на знайомства, на командоутворення, щоб діти найближчим часом, який вони проведуть разом, найближчі 5 днів, щоб вони мали довіру друг до друга, щоб вони допомагали одне одному і створити такі відносини між ними, щоб цей час все ж таки був їм в радість.